Різнобарвні осінні Карпати милують оки не тільки місцевих, а й приваблюють туристів. Та от добратися до такої краси Великоберезнянського району треба подолати чимало кілометрів. Ще до села Люта добратися можна, ями полатали. А от далі… Погані дороги – одна з проблем Великоберезнянщини та інших районів Закарпаття, яка відштовхує туристів. Адже траси ще більш-менш придатні до їзди, та якщо звернути у глиб гірських районів, дорожнє полотно спочатку у ямах, потім у вибоїнах, а подекуди перетворюється на ґрунтову дорогу. На радість місцевих та власників туроб'єктів, від повороту із села Кострино через Вишку аж до Люти ямковий ремонт провели. Та знаєте, вже ходять на Вишку, на туди-сюди, та там маленько поплатали, та я знав. Справді, на околиці села Вишка розташований один із найдовших підйомників Закарпаття та багато туристичних об'єктів – від готелів, баз відпочинку до садиб. Кілька закладів відвідала знімальна група, та в основному власники не дають дозволу знімати. Але, кажуть, туристів наразі дуже мало, готелі не завантажені або ж і зовсім закриті. Одного таки зустріли. Та гриби можна позбирати, по горах походити. Працівники туристичних закладів не на камеру кажуть, начальства нема, а самі прибирають, проводять поточні ремонтні роботи, готують соління на зиму. Одним словом, триває підготовка до високого сезону. В принципі, тут зараз набагато краща інфраструктура, ніж я був там кілька років тому. Все дуже добре, єдине, що кажуть місцеві, була мінусова температура. Тому що гармати стоять, якийсь сніг мечуть по всій програмі, все тут добре абсолютно. Але от в тому році, скажімо, був суцільний плюс. То це може людей відлякувати. Управляючий готелем каже, заброньовано на новорічні та різдвяні свята вже третина номерів. Вартість номера від 400 гривень і вище. Та туристи можуть переночувати у приватних садибах і за 100 гривень з чоловіка. З огляду на відсутність снігу минулого сезону, власники туроб'єктів працюють над іншими пропозиціями для відпочиваючих. Вже якісь спа-процедури, вже якісь є такі… Ну, скажімо так, немає снігу, є якісь такі забаганки вже, можуть власники садиб виконувати, що сумно тут все одно не буде. Вже просто снігом, просто гарною місцевою колоритною кухнею народ сюди не притягнеш, вона є скрізь і в усіх. Вже треба вести якусь гарну шоу-програму когось з гарних місцевих чи закордонних, он за гори хоча б словацьких музик, чи поляцьких, чи угорських. Тому що люди вже йдуть на шоу, тим більше люди за цей час стали балованіші туристи, вже багато хто і в Альпах побував, і ще далі. Зміни на краще відмічають і інші працівники туристичних закладів. До прикладу, на території села Вишка провели кабельний інтернет. Крім того, підтримує розвиток туризму і місцева влада. Так, Великоберезнянська районна рада презентувала фотовиставку «Рай на стику трьох кордонів», яка тривала з 12 по 25 жовтня в Укрінформі. У нас збережена самобутність, у нас збережена культура. Старі традиції, і тому ми тут, тому ми обираємо розвиток або ставимо пріоритетом розвитку нашого краю через туризм, рекреацію. Надіємося, що після цієї виставки багато хто з вас захоче приїхати до нас, і не лише як турист, а як інвестор. Наразі вже укладено договори про співпрацю із Словаччиною, а також створене комунальне підприємство з транскордонного співробітництва у сферах туризму та культури. Варто сподіватися, найближчим часом наплив туристів зросте, у тому числі і закордонних, зокрема зі Словаччини та Польщі.